підвищення цін на маршрутки, медичні реформи, перепис населення у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні в випуску дивіться про таке. Вбивство та 15 тисяч. Суд над контрабандистами. Оголосили вирок. Довічне ув'язнення. Квиток на маршрутку. Вартість перевезення. Солотвинські питання. Європейські гранти. Нас 37 мільйонів. Зменшення кількості. Також про ймовірні призначення, про розриті території попри заборону, про зміни до Конституції, медичні реформи та захист від коронавірусу. Дивіться в подробицях у сьогоднішній програмі. Кабінет міністрів погодив кандидатуру нового очільника Закарпатської облдержадміністрації. Згідно з інформацією, оприлюдненою у мережі, керівником Закарпатської ОДА може стати 38-річний Микита Михайлюк. Він досі працював на посаді генеральний директор товариства «Розумні добрива» в місті Київ. Радник директора UK Greenies у Лондоні та керівник проєктів у аграрному секторі Азійсько-Тихоокеанського регіону працював у Центральному апараті Служби безпеки України. Офіційно указу президента про призначення голови Закарпатської облдержадміністрації станом на кінець тижня поки не оприлюднено. Наглядова рада «Укрзалізниці» ухвалила рішення про звільнення голови правління компанії Євгена Кравцова. Документи на звільнення Кравцова надійшли до Кабінету міністрів. Він працював в «Укрзалізниці» з січня 2015 року. Спочатку на посаді радника генерального директора, потім директора з реформування правової та майнової політики. І у 2015 році, згідно з розпорядженням Кабміну, увійшов до першого складу правління «Укрзалізниці». Уряд змінив принцип формування ціни на газ для населення. З 1 січня 2020 року НАК «Нафтогаз України» здійснює продаж постачання природного газу за цінами, що встановлюються продавцем-постачальником і покупцем-споживачем, але на вищий рівень, який, зокрема, враховує середньоарифметичне значення фактичних цін природного газу на наступну добу поставки газу на нідерландському газовому хабі. За задумом уряду, такий механізм в короткостроковій перспективі повинен сприяти зниженню цін на газ для населення. І до інших подій. Справжнім шоком для прикордонників стало вбивство їхнього колеги в Діловому. Нагадаю, в ніч з 15 на 16 листопада 2018 року в селі Ділове водій, який з товаришем займався переправленням контрабандних цигарок, порушив вимоги митного контролю. Умисно наїхав на 34-річного офіцера прикордонної служби Вадима Березенського, котрий намагався затримати його напарника-контрабандиста. Про записи телефонних розмов, що є доказом причетності до трагедії підозрюваного, та про те, чи визнає він свою вину – і ще чи варто сподіватись на правосуддя в цій справі, мої колеги розкажуть більше, додам єдине. Кримінальної відповідальності за контрабанду досі нема і штрафи насправді мізерні. Тож чи варто сподіватися на те, що подібного більше ніколи не буде, не факт. Закарпаття – це регіон, де щорічно фіксують найбільшу в Україні кількість контрабанд. Це й не дивно, адже область межує з чотирма країнами. Саме тут систематично незаконно переміщають через кордон найрізноманітніші товари, починаючи від одягу і закінчуючи цигарками. Порушники митного контролю вдаються до всього можливого. Ховають контрабанду у власноруч створених автомобільних відділах, переносять суходолом чи переправляють річкою. І ще рік тому одна із таких спроб виявилася фатальною. Однак не для порушників, а для захисника кордонів України. Вадима Березенського. Все почалося з інформування 15 листопада 2018 року румунськими прикордонниками українських колег про виявлення ними партії тютюнових виробів, а також про втечу групи невідомих осіб в бік села Ділового Рахівського району. На місце події відразу виїхала закарпатська група реагування, у складі якої був і начальник відділу прикордонної служби Ділове Мукачівського загону майор Вадим Березенський. Одного із правопорушників прикордонникам вдалося затримати. Він був одягнений у мокрий гідрокостюм і, як з'ясувалося згодом, при собі він мав майже 16 тисяч євро. В річній ділянці, де відбулася саме ця подія, значить, відповідно, працюють з колес. Тобто заздалегідь готуються водолази, як тут їх називають, бобри, значить, переодіваються в костюми, гідрокостюми. І здійснюється або підвоз тютюнових виробів, де вони перекидують через загороджений паркан, через ягазу, і вже спускаючи через воду, і заносять вже в приміщення або будівлі на румунській території. І потім вже розраховуються з ним, і він повертається. Відповідно, в той випадок, коли відбувся, значить, затримувався правопорушник, який ніс касу за здійснення протиправної даної схеми. Звичайно, що організатори тютюнової контрабанди, люди, які
послали цю людину з сигаретами, щоб він ніс їх в Румунію. Вони знали, що при ньому є кошти, а тому намагалися домовитися з прикордонниками, щоб вони відпустили цього молодика. Коли підозрюваний зрозумів, що йому не вдасться домовитися з прикордонниками і він не зможе визволити свого поплічника з грошима, він сів за кермо автівки і здійснив навмисний наїзд на Вадима, в результаті чого він отримав травми, несумісні з життям. У Вадима Березенського залишилися двоє неповнолітніх дітей – 11-річний хлопчик та дівчинка майже 3 років. Його дружина розповідає, що чоловік встиг попрацювати у Мукачівському прикордонному загоні всього кілька днів. До того був на службі в ЧОПі, однак їхати до Мукачева не хотів. Тому що він знав, що тут такі закони, які встановлюють самі місні і самі, ну, можна сказати, бандити. І не хотів сюди їхати, тому що він чесний, чесна людина, він принциповий був. Він знав, що ця система корупції тут процвітає, і знав, що це важко буде з цим боротися. І, звісно, і за цього він, ну, не хотів їхати сюди, але так, як чувствував, що може це не дуже погано закінчитися. Через деякий час після фатального інциденту винуватець трагедії сам здався поліції. Ним виявився 34-річний житель Рахова Іван Магей. Судові дії у справі вбивства наразі тривають. Ще на початку чоловік розкаювався і визнавав свою вину. Я з твоєю руку біля їхав, і через тій не сказав, що спирали. Я з вогнем служити втік. Однак на наступних засіданнях чоловік чомусь почав спростовувати свою причетність до трагічного інциденту. А ви визнаєте себе винним в тому, що стало? Я не визнаю. А як усе відбулося? Без коментарів. Слідство покаже. Ну, ви були за кермом автомобіля, який збив? Так, я. Ви? Так. Ви переїжджали його? Ні. А хто? Ці слова підозрюваний сказав на черговому засіданні у справі вбивства Вадима Березенського, що відбулося 28 січня 2020 року у Рахівському районному суді. Хоча і доказів проти нього вже є чимало, зокрема записи телефонних розмов. Чуєш, Руслан, слухай, будь добрий, завжди тиждень-два добре. Я б мав гроші, я позичу патрульовий пацан з ділового десь у Франківську якихось хлопців машину, та мав дати 4 штуки, то я маю ще штуку позицію, 200 євро. Машину, я приїхав пограничник. Ну, все, більше ти нічого по телефону не кажу, Ігор. Да. Подзвони тому. Ну, добре, дзвоню зараз. Я обійшов лишати щось. Добре. Ти бабки, Ігор, 15 штук там, Ігор, пацана, імели, пацана з 15 штуками. Пацана забрали? Ігор. Я не успів, як це розлетів, там тормозив. Вони два на нього наскочили, то я їх уже не сіх. А хто забрав? Пограничники? Йо. Все, кидую ред. Виключаю телефон. Після 5-годинного засідання вирок суд так і не виніс. Сторона обвинувачення стоїть на своєму. Прокурор вимагає для злочинця максимального покарання – довічного позбавлення волі. На це сподівається і дружина загиблого. Надіємося, що буде справедливе рішення на довічне ув'язнення, надіємося. На черговому судовому засіданні, що відбулося 31 січня, допит 5 свідків у справі. Всі – військовослужбовці Державної прикордонної служби України. Один із них повідомив, що перед тим, як здійснити наїзд на Березенського, підозрюваний наїхав ще на одного військовослужбовця. Але той впав на капот автомобіля, після чого скотився на землю. Про інші подробиці резонансної справи дивіться у наступних випусках новин. На цьому тижні судді Мукачівського міськрайонного суду оголосили вирок у справі щодо резонансного вбивства на АЗС. Одного з обвинувачених суд визнав винним у вбивстві 20-річного мукачівця Сергія Спочинського і в розбої, другого винним лише в розбої. Сергій Спочинський – молодий чоловік, який працював заправником на місцевій автозаправній станції. Допитаний судовому засіданні обвинувачений Бондар стоювано у вчиненому визнаку за кваліфікуваною дією за статтею 396 Кримінального кодексу України. Ствердив, що розкаюється вчинено, проте відмовився надавати будь-які покази, значить, що підтримує свої покази, надані нам під час слідчого експерименту. Допитаний в судовому засіданні обвинувачений Данишовський свою вину вчинення, кримінованої злочинів, цивільний позов, заявлений потерпілою, не визнав.
Слідну вироку одного з обвинувачених засудили на 8 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна, а саме розбій, поєднаний з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище. Суд ухвалив Боднара Віктора Вікторовича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України, за якою призначити йому покарання у виді 8 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна. Іншого підозрюваного засудили на довічне ув'язнення за сукупністю злочинів. Данашовського Генріха Юрійовича визнати винним у вчиненні злочину та призначити йому покарання за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України 10 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна. За пунктом 6 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України довічне позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна. Відповідно до частини 1 статті 70 Кримінального кодексу України за сукупністю злочинів шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим остаточно призначити Данашовському Генріху Юрійовичу довічне позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна. У засудженнях є 30 днів для того, аби подати апеляцію в Закарпатський апеляційний суд. Нагадаю, жорстоке вбивство на АЗС на вулиці Копортивній у Мукачеві сталося у лютому 2019-го. Тоді загинув 20-річний оператор автозаправної станції. Його побили до смерті двоє розбійників, забрали 3430 гривень і втекли на автомобілі. Наразі ще двоє підозрюваних в скоєнні злочину перебувають у міжнародному розшуку. У Мукачеві пропонують встановити тариф на перевезення пасажирів у маршрутних таксі в розмірі 7 гривень. Відповідне рішення виконавчого комітету оприлюднили в управлінні міського господарства Мукачевського міськвиконкому. Як ідеться у повідомленні, такий тариф пропонується на основі звернення перевізників. Зауваження та пропозиції просять надсилати на адресу розробника управління міського господарства Мукачевської міської ради. Цікаво, якщо тарифи піднімають на прохання перевізників, а основним перевізником у Мукачеві є комунальне підприємство, тобто виходить, що одні міські чиновники просять в інших підняти кошти на проїзд, тому що не вистачає. Нагадаю, нові так звані зелені автобуси, закуплені коштом платників податків, про зловживання свого часу заявляли у відділі боротьби з економічними злочинами. Утримуються та фінансуються ці автобуси знову ж таки коштом платників податків, тобто жителів міста. Ну а зараз виходить, що жителі міста будуть більше платити за маршрутні перевезення. Нещодавно Мукачево сколихнуло прийняте на засіданні Мукачевського виконкому рішення про оприлюднення проєкту рішення про затвердження тарифу на перевезення пасажирів автобусними маршрутами загального користування у місті Мукачево. Згідно цього рішення, проїзд у громадському транспорті міста підніметься із 5 до 7 гривень, ймовірно, вже з березня місяця. Ну, от було 5, вже пусть буде 5, вже привикли к цим 5. Хоча, чесно говоря, для кого ти 5 много. Особливо, коли дітей посилають в школу. Туда-сюди, допустим, 5 гривен, 10 для некоторых, а если еще двое-трое детей, это очень много. Не влаштовує ні. Ну так, до 4 гривень. До 4 гривень вона годиться, а так ні. Ідея підняти ціни на проїзд з'явилася за зверненням перевізників. У Мукачеві послуги із пасажирських перевезень надає Мукачевське міське комунальне підприємство «Мукачевпастранс», товариство «Перевізник Мукачево» та 9 фізичних осіб-підприємців. Нагадаємо, основним перевізником у Мукачеві є саме «Мукачевпастранс» – комунальне підприємство. У зверненнях зазначалося, що основними підставами для прийняття нового тарифу є зростання цін на шини, інші матеріали та складники, які використовуються безпосередньо для забезпечення виконання перевезень пасажирів і обслуговування транспортних засобів. Також зріс рівень мінімальної заробітної плати. Фінансові аналітики стверджують, що аналізуючи розрахункові показники по Мукачеву, ціна за проїзд не мала перевищувати 4 гривні. Люба влада апелює тим, що піднімається вартість паромастильних матеріалів, піднімається заробітна плата і так далі, і так далі. Тобто ми бачимо, що і один, і другий чинник, який впливає на розмір тарифу, на сьогоднішній день не збільшився, а зменшився. Якщо вартість одного літра паливомастильних матеріалів стояв до 1 січня понад 30 гривень, то сьогодні середня ціна 26. І друге, не збільшилася середня заробітна плата як по Україні, тим більше по місту Мукачеву. Також цікаво, чому приймаючи рішення, яке, до слова, економічно необґрунтоване, влада не дослухається до думки місцевих жителів. Я не знаю, чому, коли піднімається якийсь тариф, не обговорюється це серед мешканців, які би могли порекомендувати чи десь сказати свої бачення щодо
перевезення пасажирів пасажирським транспортом. Влада приймає рішення без економічного обоснування, вона не висвітлює свої розрахунки, не висвітлює, з яких чинників вона користується для того, щоб підняти ті чи інші тарифи не тільки по перевезенню, а взагалі. Ці автобуси закуплені коштами платників податків, утримуються та фінансуються маршрутки також коштом жителів Мукачева. Варто нагадати, що закупівля славнозвісних маршруток свого часу викликала бурю обговорень та навіть привернула увагу Нацполіції. Оперативники управління захисту економіки в Закарпатській області Нацполіції викрили схему розкрадання державних коштів чиновниками одного з комунальних підприємств Мукачівської міськради. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції. Правоохоронці встановили, що посадові особи під час тендерних торгів здійснили закупівлю 20 міських автобусів за завищеними цінами. Службовці переплатили приватному підприємцю майже 4 мільйони 700 тисяч гривень з місцевого бюджету, стверджують у поліції. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 191 «Привласнення розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем» Кримінального кодексу України. Нагадаємо, тоді міський голова Мукачева судився у тому числі із М-студіо через оприлюднення інформації про автобуси, але суд програв. Автобуси закупили підприємство «Ольвія», яким керував молодий чоловік, а в штаті працювало менше 5 осіб. Нагадаємо, про це ми розповідали ще у 2017 році. До кінця серпня цього року мукачівці їздитимуть на автобусах із GPS, медіагідом та пандусами. Така інформація вже не один місяць висить на більшості інтернет-видань нашої області. Однак, за словами самих місцевих жителів, таке щастя поки, на жаль, із ними не трапилося. Мають бути, це би дуже добре було. Ми, мріївники, дочекаємося, може, ще при цьому житті. Жила би лучше. Ну, вроді би буде у нас тепер автобуси другі. Комунальне підприємство «Громадський транспорт Мукачева» функціонує уже не перший місяць. Жителям обіцяли нові умови пересування містом, автобуси європейського класу та оновлена форма оплати за проїзд. І щоразу втілення цього проєкту відкладали на місяць-два. Однак наприкінці квітня комунальне підприємство таки придбало 20 міських автобусів на відкритих торгах через систему «Прозоро». 80 мільйонів гривень для закупки автотранспорту для комунального підприємства, цього комунального підприємства. Ровно через 10 днів, 27 чи 28-го, вносяться зміни в цю програму, де за 10 днів збільшується сума на 10 мільйонів і скорочується термін використання цих коштів. Про ймовірне зловживання коштами платників податків навіть заявляли у відділі боротьби з економічними злочинами. Та 2 вересня 2019 року уряд ліквідував Департамент захисту економіки. Але очевидно, що до розгляду справ з мукачівськими автобусами крапку ставити зарано. Під час оновлення системи маршрутних перевезень мукачевці сподівалися, що десятки мільйонів, витрачені на КП «Громадський транспорт» та закупівлю нових автобусів, принаймні здешевлять проїзд у громадському транспорті. Однак їх очікування не справдилися ні тоді, у 2017 році, коли ціни із 4 підняли до 5 гривень, ні зараз, коли вартість проїзду становитиме вже 7 гривень. Ну, та 7 гривень трошки багато. 5 гривень хватить, на тому треба встановитися, я так думаю. Ти так думаєш? Я не знаю, бо я ходжу пішком, 2 метри з роботи додому в центрі живу, так що для мене воно, в принципі. Має але бути маршрутка думає... доступна, бо люди не є багаті. Тож чому чиновники знову залазять у кишені громадян, які їх же отримують своїми податками, змушуючи більше платити за проїзд у комунальному транспорті, який фінансується із коштів платників податків? Виходить, що мукачівці за обіцяний владою комфорт змушені платити двічі і не зовсім дешево. Ще в листопаді 2019 року на сайті Мукачівської міської ради з'явилось рішення про тимчасове припинення видачі дозволів на проведення земляних робіт на території міста Мукачево. Термін дії цього рішення – з 15 листопада 2019 по 15 березня 2020. На кінець січня міською владою було розпочато земельні роботи по місту Мукачево при наявності рішення виконкому, яке було прийнято 24 листопада щодо заборони земельних робіт в зв'язку з негодою і з блокуванням пішоходів і так далі, так далі. Проте в центрі міста хтось таки розпочав наявні роботи навіть за наявності рішення про заборону. Ми бачимо, що для окремих чиновників, для окремих людей, для окремих підприємців є можливість проводити ці роботи,
при наявності лояльності нашої влади до тих чи інших підприємців. Я не хочу сьогодні оцінювати, хто і для чого робить ці земельні роботи. Догадки є різні, тому що поряд будується якесь нове комерційне будівництво. Я не знаю, чиє воно, але я думаю, що ці земельні роботи якраз і зв'язані із підводкою до цього будівництва. Варто нагадати, у минулих роках, ймовірно, з метою відтермінування запуску роботи одного з успішних супермаркетів Мукачево, подібні рішення вже ухвалювалися. Пам'ятаємо одне з рішень, яке було прийнято в 2017 році, коли мався вводити в експлуатацію магазин «Сільпо». Було прийнято таке ж рішення, яке заборонило робити земельні роботи, і «Сільпо» змушено було чекати закінчення цього рішення до 1 квітня і після того розпочати земельні роботи і ввести в експлуатацію на 3-4-5 місяців пізніше, як було заплановано. Всі тоді здогадувалися, що це була політична акція, але, на жаль, що маємо, то маємо. Наші журналісти намагалися отримати інформацію про те, хто є замовником та виконувачем ремонтних робіт у центрі міста та чи відбувається це за сприяння міської влади або ж навпаки. Проте відповідь навіть від заступників міського голови почути не вдалося, тому редакція М-студіо вже звернулася з інформаційним запитом до міської влади, аби там роз'яснили, чи часом не мають місце подвійні стандарти, коли одним підприємцям, ймовірно близьким до міської влади, дозволено порушувати норми, згідно з принципом «друзям все, а ворогам закон». Тим часом в управлінні міського господарства повідомляють, що через несприятливі умови не можуть проводити земляні роботи, потрібні для відновлення освітлення на набережній в районі парку «Молодіжний». Тож і виникає питання про подвійні стандарти. Коли знадобились робити земельні роботи до приватних ділянок, попри заборону виконкому, то питань нема. А як доводиться відновлювати освітлення, де жителям міста доводиться ходити в темряві, наражаючи на небезпеку своє життя та здоров'я, то сприятливих умов у міському господарстві чомусь не бачать. Мої колеги, ще про одну подію, про яку розкажемо у випуску підсумкової програми «7 днів». Нещодавно у Мукачівській міській раді проходив конкурс на заміщення вакантних посад керівників 7 закладів загальної середньої освіти міста через їх реорганізацію. Кандидат на керівну посаду практично кожного закладу був лише один – чинний директор цієї школи. Двоє претендентів були лише на заміщення посади директора НВК номер 10. Це й не дивно, адже тут керівником є Наталія Жабко, яку намагаються усунути з посади ще з осені. Якщо конкретніше, у листопаді 2019 року до нашої редакції звернувся педагогічний колектив закладу. Вчителі були обурені неправомірним тиском на пані Наталію, які, як стверджувала директорка, на неї здійснювали в управлінні молоді та спорту Мукачівської міської ради. Керівницю змушували піти з посади за власним бажанням. Жінка тоді відмовлялася писати заяву на звільнення. Проте пройшло трохи часу, і Наталію Жабко таки усунули. В конкурсі на заміщення посади директорки вже тепер ліцею номер 10 перемогла її опонентка Ірина Яцик. Члени конкурсної комісії, що представляли пані Наталію, впевнені, що засідання було непрозорим, необ'єктивним і зупередженим ставленням до діючої директорки. Я вважаю, що не об'єктивно було проведено оцінювання під час конкурсу на посаду директора Мукачівського ліцею номер 10, тому що ми всі там були, ми всі були присутні, було багато батьків, було багато вчителів. Всі бачили презентацію, всі чули відповіді на запитання всі під час співбесіди і одного претендента, і другого. І ну, для мене, наприклад, не зрозуміло, чому такі результати голосування, тому що було явно за всіма критеріями оцінювання, що переможцем мала би бути Жабко Наталія Васильівна. Непрозоро, недемократично, з порушеннями всіх можливих пунктів, які вони самі затвердили в положенні про конкурс, всі вони були порушені. Набагато краще була сама проведена презентація Жабко Наталії Васильівни і набагато перспективніший розвиток даної школи. Найбільше обурило нас те, що приводом саме в нашу школу працювати її є те, що вона змінює місце проживання тут. Я думаю, що керівник, директор, це не є людина, яка саме із-за місця проживання міняє школу з однієї на іншу.
Педпрацівники школи кажуть, про необ'єктивне рішення свідчить і те, що серед членів конкурсної комісії були лише 4 представники від НВК номер 10, двоє викладачів і двоє батьків. Інші 6 – представники засновника, тобто Мукачівської міської ради. Постає питання, чому ж членів комісії визначили не порівну? Адже в положенні про конкурс на посаду директора закладу загальної середньої освіти чітко зазначено. Для проведення конкурсу засновник затверджує персональний склад конкурсної комісії з рівною кількістю представників кожної із сторін, визначених законом України про загальну середню освіту. Інша незрозуміла ситуація – це те, що в протоколі засідання конкурсної комісії зазначено, що за Наталію Жабко 4 голоси, проти 3 голоси і 6 голосів за Ірину Яцик. В сумі виходить 13 голосів. Але як це можливо, якщо, знову ж таки, посилаючись на положення, кожен член конкурсної комісії має лише один голос? Ну, не може з 10 членів комісії 13 голосів, це якось неправильно. Тут позиція в бюлетні була би або за, або проти. Не може бути я за Жабко і проти Жабко. Такого, ну, я не знаю, ні в одному законодавстві такого немає. Оце смутило. Такі результати конкурсного відбору викликали ще більший шквал обурень у батьківського та педагогічного колективу закладу. Ба більше, деякі з вчителів під впливом гніву почали писати заяви на звільнення. Вчителі і працівники школи почали звільнятися, тому що ми бачимо, що ніяких змін не відбувається, нас не чують. Варто нагадати, що на думку колишнього кандидата у народні депутати Едгара Токара, резонансна ситуація має політичне підґрунтя. Пан Едгард гадає, мотивом примусового звільнення було відео флешмобу, який його команда відзняла на стадіоні при школі, ще до виборів до Верховної Ради. Що саме цікаве, тоді з пані Наталією ніхто не домовлявся, та й стадіон в той час орендував директор місцевого футбольного клубу. Ми домовилися зняти ролик на цьому стадіоні, який орендує інша людина, і директор НВК 10 ніякого відношення не має до цього стадіону. І до мене відношення немає, і з нею ніхто ні про що не домовлявся, але пройшло декілька місяців, це згадали і вирішили натиснути і таким методом просять, щоб тиском, щоб написала заяву на звільнення. Батьківський педагогічний колектив оскаржили рішення комісії і просять підтримки у президента. Лист керівнику держави в офіс президента особисто завезла одна із мам. Ми з вами спілкувалися ще восени, і ми знали заздалегідь, що такі будуть результати. На конкурс ми йшли з надією, що можливо, щось змінилося на краще, і нас почули, вчителів почули, батьків почули, учнів почули, що ми хочемо залишити Наталю Васильівну. Але надія була. Але коли ми побачили такі результати, ці розчаровані голосуванням, тому що ми поважаємо нашого директора, вона дуже піклується за школу, дуже багато робила для цієї школи, і випускники дуже би хотіли, щоб настанову дала керівник, який їх знає. Найперша така риса, яка вирізняє нашу Наталю Васильівну, це людяність. Знаємо її тільки з хорошого боку, тому весь наш педагогічний колектив за нашого директора просимо, щоб врахувалася думка педагогічного колективу і надалі залишили її нашим керівником. Наш директор багато дуже зробила для нашої школи. Нашим дітям комфортно тут навчатися, нашим вчителям зручно і комфортно тут працювати. Це заслуга директора. Ми маємо можливість саморозвиватися, ми маємо можливість досконалюватися. Це все зробила Наталя Васильівна. Ну і ми хотіли би, щоб так залишалося і надалі. До підтримки директорки долучаються і учні. Вони не можуть бути осторонь цієї ситуації, а тому зголосилися на коментарі. Вона дуже хороша, до неї ми реально можемо звернутися. Я вважаю, що забирати її – це дуже негарно і некоректно, тим паче посеред навчального року. Ми всі хочемо, щоб наша директорка залишилася, тому що ця людина зробила для нас дуже багато. Вона є нашою підтримкою, опорою, вона нас дуже багато навчила. Я вважаю, що це найкращий директор у найкращій школі. І коли ми почули цю новину, що її хочуть у нас забрати, ми були дуже розчаровані, можна сказати, до сліз. Це та людина, до якої ми завжди можемо звернутися з якоюсь нашою проблемою, яка виникла б у школі або навіть в сім'ї. Вона завжди нас підтримує і готова вислухати, готова піти на зустріч. Тому ми її дуже сильно любимо і аж ніяк не хочемо відпускати. Ми дуже хочемо, щоб саме вона говорила нам останні слова і стояла на нашій лінійці, тому що це для нас дійсно важливо.
Тож, допоки у міській раді розглядають скарги, якщо їх, звичайно, розглядають, Наталія Жабко залишається на керівній посаді. А як буде далі – невідомо. У будь-якому разі педагогічний колектив, батьки та учні запевняють, що стоятимуть на своєму і надалі, і боротимуться до останнього. І сподіваються, що Мукачівський ліцей номер 10 продовжить процвітати за головування Наталії Жабко. Дорожня карта вирішення надзвичайної ситуації в селищі Солотино за створення рішень для стійкого майбутнього такій темі присвятили міжнародну конференцію в одному з комплексів поближу Ужгорода. В заході взяли участь керівники краю, представники міністерств, відомств, спостерігачі місії ОБСЄ, іноземні партнери проєктів та інші, аби спільно напрацювати пропозиції уряду для перетворення надзвичайної ситуації, що склалася наразі в Солотвині, у потенційну точку зростання селища. Власне, зібрана нами інформація дозволяє говорити про ті чи інші ризики, які існують на території, і фактично створити підґрунтя якісних правильних управлінських рішень. В результаті дворічної реалізації проекту, який на 75% фінансується Євросоюзом, запропоновано комплексні рішення на основі вивчення позицій всіх зацікавлених сторін, в тому числі громади селища. Це дозволить Солотвину вирішити проблеми і поступово досягти соціально-економічного розвитку. Подивитися на Солотвину не тільки як на проблемну зону, якою його бачить більшість і навіть в регіоні, і в Києві, так, але як подивитися як на можливу точку зростання, яка в майбутньому може стати осередком економічного розвитку Закарпатської області. Тому що всі передумови для цього є. Дуже важливо з допомогою нашого уряду, тому що, на жаль, на регіональному рівні ця проблема не може бути вирішена. Це захід, який має знайти компромісні шляхи вирішення надзвичайної ситуації і виходу із тої ситуації, яка склалася в Солотвині. Після такого глибокого аналізу і розуміння території, геології і цього всього, ми можемо бути на порозі великих інфраструктурних проєктів, як співфінансування за допомогою Європейського Союзу, банку, ЄБРР і так далі. Маючи цю всю інформацію, ми зможемо розробити комплекс заходів, рухаючися в тому чи іншому напрямку. Тобто, чи це буде розвиток промисловості, відновлення видобування сілі, чи це буде напрямок, як сказав Олексій Олександрович, відновлення бальнеології і лікування на території Солотвину, як туристично-рекреаційного плану забезпечення безпечного туризму. Один з варіантів ляже в основу урядових рішень щодо перетворення надзвичайної ситуації в селищі Солотвину у потенційну точку зростання, а не занепаду. А ця міжнародна конференція має привернути увагу європейської спільноти, адже проблема насправді спільна. Екологічні наслідки можуть торкнутися всіх територій басейну річки Тиса. Ну, а Словаччина проведе заходи на КПП із Закарпаттям проти коронавірусу. На сьогодні на території Словаччини не підтверджено жодного випадку нового типу коронавірусу. Однак для безпеки планують здійснити ряд заходів. Зокрема, провести навчання на кордонах у пунктах пропуску Черна на Тису і Чоп та Вишні, Німецький Ужгород. Також повідомляється, що в Словаччині поки що зафіксували 4 підозри на захворювання, спричинені новим коронавірусом. У одному випадку результат був негативним, інші наразі досліджують. У поліції Словаччини зазначають, якщо ситуація з появою нового коронавірусу в Європі погіршиться, в аеропорту Братислави можуть бути введені випадкові перевірки. Ну і варто додати, що Україна до епідемії не готова. Наша держава займає 94-ту позицію із 195 країн. Поряд з Домініканською республікою, Зімбабве, Нігерією та Іраном. Найкраще до боротьби з епідеміями готові в Сполучених Штатах, Великій Британії, Нідерландах, Австралії та Канаді. Ну а Китай, де наразі зафіксований спалах коронавірусу, посів у рейтингу 51 місце. Китайські лікарі наразі повідомляють про зменшення кількості нових хворих на коронавірус у кількох провінціях країни, включаючи й ту, звідки хвороба поширилася, йдеться у публікаціях світових ЗМІ. Цього року 1 квітня в Україні стартує другий етап медичної реформи. Він стосуватиметься вторинки і охопить понад 100 тисяч лікарів та понад 1700 лікарень. Більше про результати першого етапу та що чекає закарпатців у 2020 році, розкаже Яна Шершун. В серпні 2014 року Міністерство охорони здоров'я ініціювало розробку національної стратегії реформування системи охорони здоров'я в Україні. Головне завдання – доступні та якісні медичні послуги для пацієнтів, а також гідна заробітна плата для лікарів. Адже чимала кількість медичного персоналу в пошуках кращого життя просто виїжджала за кордон. Офіційно реформа стартувала в січні 2018-го. Почали зі створення Національної служби здоров'я України, національного страховика, який мав укладати договори із закладами охорони здоров'я
здоров'я та закуповувати в них послуги з медичного обслуговування населення. Паралельно розпочався процес автономізації медзакладів. Їх перетворювали на комунальні некомерційні підприємства. Саме в такому статусі вони мали укладати договори з Національною службою здоров'я країни. Власне, реформа, роблячи свої кроки, вони є дуже непрості. І вони ріжуть по-живому. Вона в своєму виді в 18-му році зробила непопулярний крок. На прикладі району це прийшлося закрити дільничні лікарні і перевести їх в амбулаторії. Причина – нульове фінансування з держави. Можливості сільських рад, яким належать ці заклади, були обмежені в плані фінансування. В Мукачівському районі тоді довелося звільнити більше 100 медпрацівників. Прийшлося скорочувати кадри і немало. Повірте мені, для району 145 ставок. Скоротити у 18-му році на початку року, як для мене, для керівника, це було жахливо. Але із 145 ставок ні один лікар був не скорочений. І було тільки 15 медичних працівників, які пішли на біржу і за цей період часу знайшли собі іншу роботу або виїхали за кордон. Ну і інша цифра. Двоє повернулося до мене працювати в заклад охорони здоров'я з біржі. Для них винайшлися ставки в закладі, де вони попередньо працювали, тому що деякі люди звільняються. Ми вже розповідали на прикладі Чинадіївської амбулаторії, як цей процес пройшов там. Там зробили ремонт, придбали необхідну техніку, послуги надають практично ті ж самі, що й до оптимізації медустанови. Проте вже нема цілодобового стаціонару. У Чинадіївській амбулаторії працює 4 лікарі. Це є 2 педіатри, 1 сімейний лікар і 1 лікар-терапевт. Ті люди, які вклали декларацію в нашому закладі, вони мають змогу тут на місці отримати такі види допомоги, як консультування, обстеження, а також надання лікування згідно подальшої тактики. Які обстеження в нас проводяться? Тобто щоденно це є лабораторні методи обстеження, з них є загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, кал на яйця глисти, а також харкотиння на мікобактерію туберкульозу. Також у нас проводяться щоденно електрокардіографія, фізіотерапевтичні процедури. У нас функціонує денний стаціонар із 10 ліжками. Свої нюанси реформування галузі спостерігалися і в матеріально-технічному забезпеченні медустанов. Для входження в реформу заклад первинної медичної допомоги мав обрати медичну інформаційну систему та підключитися до електронної системи охорони здоров'я. Як починалося реформування для нас? Ну, скажу, було важко. Важко технічно, не було інтернету підведеного до амбулаторії. Приходилося декларувати, оформляти документи у вечірній час, у вихідні дні, на дому, де є інтернет, і так заключати декларації. Згідно з інформацією Закарпатського обласного центру здоров'я, станом на 8 січня 2020 року повністю укомплектовані технікою лише 49% лікарень. І це те питання, яке потрібно вирішити протягом кількох місяців. З квітня стартує новий етап реформи. Він опиратиметься і залежатиме від попереднього. З квітня 2018 року українці мали обрати лікаря первинної допомоги, тобто сімейного лікаря, терапевта або педіатра, і підписати з ним декларацію. Приходять сюди з паспортними даними, ідентифікаційним кодом і з своїм телефоном діючим, і так їх реєструємо. І на ті діючі телефони їм рецепти відправляємо, вони йдуть в аптеку, товарюють по призначенню лікаря, ендокринолога, кардіолога, пульмонолога. Питання підписання декларації – це тема номер один, тому що це є кошти. Це ті кошти, за які ця установа і заклади, які під цією установою знаходяться, утримуються. Чим краще підписані декларації, тим краще профінансована структура. Тому наше завдання з 18-го року починаючи було оперативно і активно декларувати населення Мукачівського району, і не тільки Мукачівського району, і як досвід показує, у нас є більше 1000 людей, які задекларовані з інших районів і навіть з міста Мукачів, які декларуються у районі. Тобто держава відійшла від принципу утримання закладів охорони здоров'я і перейшла до принципу закупівлі послуг від тих, хто їх надає. Лікар зацікавлений у якісному наданні послуг, оскільки гроші ходять за пацієнтом. А чим більше пацієнтів, тим більше грошей держава перераховує на медзаклад, а також самому лікарю. На початку реформи по декларуванню було 11 лікарів. Тепер 22 лікарі, які отримують максимальну заробітну плату у районі із 50.
Медсестра, яка обслуговує допомагою в декларуванні, вона має 50% від заробітної плати лікаря. Це добре, але все рівно це мало. Ви знаєте, скільки має отримувати лікар заробітної плати на місяць? 15 тисяч. Наразі в Мукачівському районі близько 25% громадян все ще не підписали декларації з сімейними лікарями. І якщо наразі вони не відчувають труднощів, то все може змінитися за кілька років, адже на часі новий етап реформи. Але якщо договору не буде, якщо декларації не буде, якщо направлення від лікаря офіційного не буде до спеціалістів інших рівнів, то цей хворий, цей пацієнт, буде йти далі на обстеження і на лікування, і тут йому вже треба буде думати, яка буде проходити оплата послуг офіційно і законно, вже згідно тих калькуляційних розрахунків, які виставлені нам уже з Києва. До квітня 2020 року всім українцям бажано підписати декларації з сімейними лікарями. Це не обов'язково робити за місцем прописки. Обрати можна саме того, якому довіряєте. Також за потреби лікаря можна змінити. З квітня 2020 року має запрацювати система медичних гарантій. Принцип «гроші йдуть за пацієнтом» функціонуватиме на всіх рівнях медичної допомоги. Також виділено додатково 5 пріоритетних послуг, які НСЗУ оплатить за підвищеним тарифом. Лікування гострого інфаркту міокарда, лікування гострого мозкового інсульту, пологи, неонатальна допомога та ендоскопічне обстеження для ранньої діагностики онкології. Детальніше про кожен пакет послуг розкажемо в наших наступних випусках. Зміни до Конституції України від президента обговорили 27 січня в Ужгородському прес-клубі. Експерти вважають, що підготовка до змін основного закону України в закритому режимі – це хибний шлях. Адже успішним реформам мають передувати публічні обговорення з громадськістю та консультації з фахівцями. І в жодному випадку зміни не можуть бути політичною вигодою. Тому повинні створюватися майданчики для конструктивного діалогу з місцевими громадами у всіх регіонах країни на зразок форумів. Детальніше Ірина Ковальчук. Президент України Володимир Зеленський наприкінці 2019 року ініціював 7 законопроєктів про зміни до Конституції. В першій історії Конституційний суд України щодо 3 законопроєктів дав висновок, яким заблокував ці конституційні зміни. Він сказав, що ці зміни можуть призведуть до обмеження прав людини. Є 4 законопроєкти, які по факту пішли в парламент, але очевидно, це не вся та картинка, яку бачив президент, коли вносив ці 7 законопроєктів. То тепер питання, чи вони вже без частини змін, які передбачав президент, впишуться органічно в тіло Конституції, а не будуть руйнувати навпаки і так доволі розбалансовану форму правління, яка в нас на сьогодні є. Текст кожного законопроекту про внесення змін до Конституції, в тому числі щодо децентралізації, був сюрпризом не тільки для громадського суспільства, експертів чи науковців, а й навіть для самих депутатів з провладної більшості. Нагадаю, комунікація – це досить слабка ланка в цих процесах зміни до Конституції, оскільки влада або не хоче долучати будь-кого до цих змін, або просто має якийсь інший план, про який ми нічого не можемо сказати. Друге – це питання юридичної техніки. Тобто, як пишуться закони і як потім вони будуть тлумачитись і застосовуватися. Із 4 законопроєктів 2 отримали позитивний висновок, але з певними застереженнями – про народовладдя і про скорочення народних депутатів до 300. По народовладді там є деякі складні юридичні конструкції, які полягають в тому, що в разі, якщо це все буде прийнято, Верховна Рада зможе на законодавчому рівні підміняти процедуру прийняття закону, яка прописана в Конституції України. І Конституційний суд звернув на це увагу, що цих вже 300 депутатів. Є одна помилка в цьому законопроєкті в перехідних положеннях. Зокрема, передбачається припинення повноважень Верховної Ради в день виборів і поновлення повноважень тільки в день, коли Верховна Рада вже нового скликання з 300 депутатами приступить до роботи. Інші 2 законопроекти, на які дав добро Конституційний суд 14 січня 2020 року, Верховна Рада України вже схвалила.
про ліквідацію адвокатської монополії. В принципі, цей законопроект Центр політико-правових реформ підтримує можливість утворення при Верховній Раді якихось додаткових консультаційних, дорадчих та інших допоміжних органів, які мали б допомагати Верховній Раді в здійсненні їхніх депутатів, народних депутатів, повноважень народних депутатів України. Цей законопроект, на нашу думку, є безмістовним, оскільки Верховна Рада і так може утворювати такі органи, і більш того, вони вже є. Зміни до Конституції відбуваються у закритому режимі без широкої експертної наукової дискусії та обговорення з громадськістю. Без концепції, куди має рухатися суспільство. І це хибний шлях для суспільства. В Україні присутній брак довіри між громадою і владою. Важливі для країни зміни, вони, на жаль, не проговорюються широкою громадськістю. Президент та його команда декларують відкритість народовладдя в ухваленні важливих рішень. І в мене, власне, тут теж знову ж таки запитання. З кінця серпня до середини лютого триває процес змін, так, до Конституції. Хіба за цей час, за 6 місяців, не можна проводити обговорення? Коли ми говоримо про Конституцію як акт установчої влади народу, цей механізм консультації має дотримуватися з боку влади. Врешті люди мають знати, чому потрібні певні зміни, які є варіанти вирішення проблем, аби обрати найкращий і ефективний варіант. Повинні бачити концепцію, куди рухається суспільство. Тому необхідно проводити публічні обговорення з громадськістю і консультації з фахівцями, а потім змінювати закони. Конституцію – це єдиний правильний шлях. Результати перепису, оприлюдненого урядовцями наприкінці минулого тижня, м'яко кажучи, здивували нас всіх, адже виявилося, що навіть населення області скоротилось на 300 тисяч. Якщо раніше йшлося, що на Закарпатті живе 1 200 000 осіб, то зараз в області на чверть населення стало менше. Ну і всі ми пам'ятаємо соціальну рекламу у кінця 90-х, початку 2000-х, нас 52 мільйони. Зараз українців 37 мільйонів 289 тисяч. І хоч тут не враховані жителі окупованих територій Донбасу і Криму, Україна втратила велику частину населення. Ну і хоч йшлося про так званий електронний перепис населення, але чи вірити такому підрахунку? Навіщо він потрібен уряду? І чи означають ці дані, що за 10 років в Україні вже нікому буде працювати? Далі Світлана Комлєва. Про необхідність провести в Україні перепис населення говорили вже не один рік. І ось нарешті Кабінет міністрів анонсував його на кінець 2020-го. Та щоб не чекати, міністр Дмитро Дубілет презентував так званий електронний перепис. Однак питання справжнього перепису поки з розгляду не зняти. Нам потрібно якомога швидше зрозуміти чисельність населення України. Ми не готові були чекати на перепис, який мав відбутися в кінці цього року, і ми результати отримали в 2021 році. Нам для того, щоб правильно планувати свою діяльність, інфраструктуру і багато інших аспектів по Україні, перед нами була поставлена задача якомога швидше зрозуміти, скільки в нас мешкає людей, у яких регіонах, який в них статево-віковий склад і так далі. Ну а за результатами так званого цифрового перепису, станом на 1 грудня 2019 року в нашій країні проживає 17 мільйонів 280 тисяч чоловіків і 20 мільйонів 9 тисяч жінок. Загалом це 37 мільйонів 289 тисяч осіб. А це означає, українців за роки незалежності стало на третину менше. Для проведення такої оцінки кількості населення використали три методи – шляхом збирання даних з держреєстрів, даних мобільних операторів та пенсійного фонду. Тут не враховані жителі окупованих територій Донбасу та Криму. На Закарпатті ж, згідно нових даних, зараз проживає 924 тисячі 700 людей, тоді як за даними офіційної статистики, на 1 жовтня 2019-го чисельність наявного населення становила понад 1 мільйон 254 тисячі осіб. Більшість закарпатців вірять те, що населення краю щороку зменшується. Основними причинами називають трудову міграцію та високу смертність населення. Я думаю, що це виняткова трудова міграція. Виняткова. Можливості, які відкрив Євросоюз для працевлаштування там. І все. Це єдина, мені здається, причина. Це 100% найбільшість трудова міграція. А по-друге, смертність висока. Ви дивіться, люди не можуть собі дозволити лікуватися на всі 100%. Добре, у кого є сім'я, у кого є родина, яка може допомогти старшим людям. А, так, я думаю, що люди не можуть кваліфіковано отримати допомогу. Більшість, на мою думку, я ж не стверджую, я свою думку висловлюю, трудова міграція, само собою.
А і смертність само собою. А якість продуктів, яка зараз у нас? Все зразу, все докупи, я маю на увазі. Все докупи. Ну, і рівень життя. Просто люди виїжджають на заграницю, щоб легше прожити. Там більше грошей платять. Молодь виїжджає. Старші люди вже виживають. Багато на заробітки поїхали. Багато вже, я так гадаю, хто і переїхав на постійне місце проживання. Польща, Венгрія, Словакія. Ну і плюс народжуваність менше. Хоча, наскільки я знаю, Закарпаття одна з областей, де народжуваність переважає. Все-таки багато виїжджає за кордон на роботу, а то і з проживанням потім, з подальшим. Я думаю, що це головне. Ну все із-за рівня життя, що падає рівень життя і зменшується населення. Хоча дуже часто буває навпаки. В країнах, де низький рівень життя, там приріст населення бешений. Крим, окуповані території, Ордло і так далі. Тому така ситуація. Зменшилось населення. І буде зменшуватися, якщо буде така політика у нас. Населення нічого, а собі оклади, зарплати, премії. За даними Мукачівського міського відділу ДРАД за 2019-й, в Мукачеві та районі людей померло більше, ніж народилось. Однак у минулі роки показники смертності та народжуваності мали приблизно однакове значення. Статистично наші дані, які ми проводимо в реєстрації, то народження минулого року кількості 924, а смерть перевисила 1000. Смертність перевищує народжуваність на даний момент. Те, що ми реєструємо, то так, то відображається, кількість смертей у нас перевищує. За минулий рік така ситуація. Було таке, що перевищувала народжуваність, але в принципі воно і крокує так балансом. Як зазначив міністр Дмитро Дубілет, погибка електронного перепису не перевищує 2,8%. Люди ж переконані, потреба у справжньому переписі залишається. Я не думаю, що перепис проведено, ну знаєте, так надзвичайно ретельно. Все ж таки реальніші цифри тоді, коли постукати треба в кожні двері і запитатися реально. Тому що не всі люди зареєстровані є тут. Не мені здається, що не досконала інформація щодо кількості людей, які перебувають за кордоном. Тому мені здається, що хоча б якусь частину провести в такому режимі опитування реального людей, тоді була би картина більш реальна. Тому що у нас відсутня абсолютно, мені здається, інформація. Хто, де, як довго і коли вони мігрують, як? Мені здається, що ні. Тому що перепис потрібен, наголошують і фахівці. За їх словами, оцінка кількості населення, яку провів уряд, не досліджує рівень доходу українського населення, споживацьку поведінку та реальні міграційні процеси. Перепис запитує, куди ви їздите на роботу, а це оцінка можливого транспортного та іншого навантаження на дорожню сітку. Це плани уряду із розвитку автомобільних шляхів та залізниці. Перепис запитує, якого віку ваші діти та чи збираєтесь ви народжувати наступну дитину. Це оцінка інфраструктури, яка реально потрібна в тій чи іншій місцевості. Також перепис оцінює схильність громадян до міграції в інші регіони або міграції за кордон. Внаслідок цього напрацьовуються необхідні державні програми. Отже, перепис – це база для планування соціальних, інфраструктурних та інших проєктів, а це означає для планування розвитку держави в цілому. Та чи дійсно готова держава витрачати на це мільйони – поки під питанням. Ну і насамкінець, біда завжди приходить неочікувано. Так сталося і з нашим колегою Робертом Шафарем, якому вкрай потрібна допомога. Наразі стан хлопця важкий. На лікування потрібні кошти. Ще 18 жовтня нашому колезі зробили операцію на головному мозку. З того часу було здійснено 6 оперативних втручань. І нещодавно його стан значно погіршився. Роберта знову терміново прооперували в ніч на 28 січня. Подальше лікування та медикаментозна підтримка потребує величезних коштів. Родина вже вичерпала всі фінансові ресурси. Скільки часу триватиме лікування та подальше перебування в центрі нейрохірургії та неврології, поки невідомо. Нагадаю, першу операцію зробили ще 18 жовтня. Після того зробили ще кілька оперативних втручань на головному мозку. Стан юнака вкрай важкий. Він без свідомості. Тому пропонуємо долучитись до підтримки молодого чоловіка. Вартість однієї кави, від якої відмовимося заради доброї справи, може насправді допомогти в лікуванні. Тож будьмо милосердними, добро завжди повертається сторицею. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Залишайтесь в «Зимстудіо», тримайтесь, все буде добре.